Після 2 років простої роботу відновив Залозецький спиртзавод. Етиловий, а також харчовий спирт класу «Люкс» вже виготовляють на виробництві. Більше 100 робочих місць отримують жителі району. Для ознайомлення з матеріально-технічною базою та виробничими потужностями голова обласної державної адміністрації відвідав Залозецьке державне підприємство «Укрспирт». Питання стоїть в чому, чому ми тут. Ми на сьогоднішній день отримали дозвіл від ДП «Укрспирт», державного підприємства «Укрспирт», на запуск нашого спиртового заводу. Але проблема в тому, що на сьогоднішній день, на жаль, дозвіл отримали, але сировини для нормального функціонування, нормальної роботи в нас, на жаль, немає. Тому ми попросили голову обласної адміністрації, щоб він побував на території нашого підприємства, побачив, що воно в хорошому стані, до честі директора спиртзаводу, який зберіг це підприємство в хорошому стані. Тобто ви бачите, буквально в понеділок пішов запуск, 2 роки підприємство не функціонувало, але все обладнання, устаткування в прекрасному робочому стані, завод працює, функціонує, і ми зараз отримуємо, скажімо, перший спирт – етиловий, харчовий. На весь спирт, який цього місяця виготовлять, уже є покупці, але для подальшої безперебійної і повної роботи підприємства не вистачає сировини. Ми зараз з Ігорем Богдановичем, із головою адміністрації, просимо наших фермерів, голів ПАП, щоб вони нам привозили зерно, щоб постійно була ритмічна, безперебійна робота. Фермери наші відгукуються, не всі, правда, але відгукнулися, і на перших початках ми запустилися, нам зерна вистачає. Обіцяє також «Укрспирт» допомогти нам із поставкою зерна, так що будемо надіятися, що завод буде працювати постійно. На рік нам треба 25 тисяч тонн зерна. Якщо область збирає в межах, я так думаю, що більше мільйона, що таке 25 тисяч для одного заводу? Для 10 заводів 250 тисяч тонн зерна. А це краще, якщо зробити продукцію, переробити її. А ще було б дуже добре, щоб горілчані заводи нас опрацювали, щоб весь акциз, ПДВ, щоб лишалося тут на місці. Оце б найкращий варіант, щоб ми готову продукцію давали вже нашим людям. Тернопільська обласна державна адміністрація ставить пріоритет до кінця 2016 року запустити всі без винятку спиртові заводи області. Цього року вже відновив свою роботу Ковалівський спиртзавод. В цьому році це вже другий завод, який ми запустили, який буде працювати і який буде давати створювати робочі місця. Залозецький спиртзавод – це один з найсильніших заводів в Україні спиртової галузі. Його потужність 2,9 тисяч дал спирту на добу. Він здатний переробляти біля 100 тонн зерна щодоби. Його потреба просто унікальна – майже 50 тисяч тонн в рік. Це дасть автоматичну роботу величезній кількості людей, котрі не тільки працюють на самому спиртзаводі, де працює 128 осіб, щонайменше, а дасть можливість розвивати цілу інфраструктуру громад. Тому робота кожного заводу спиртової галузі для Тернопільської області є надзвичайно важлива. Зараз головна проблема нашого спиртзаводу Залозецького – це забезпечення його сировиною. Принагідно звертаюся до всіх сільськогосподарських виробників планувати в наступному році сіяти зерно, сіяти кукурудзу, і я впевнений, що по добрій ціні і Залозецький спиртзавод, і Марилівський спиртзавод, і всі інші спиртзаводи Тернопільської області це зерно куплять.